Андервольтінг. Актуальна тема для власників карт червоного табору. Трохи погортавши YouTube, я зрозумів, що ця тема зовсім не представлена в україномовному сегменті. В англомовному з цим все в порядку. Тому подумав, що варто все-таки трохи торкнутися до цієї теми. Я точно не експерт, щоб її розкрити. Це ви краще на канал до Game One постукайте. Хай вони зроблять відео про це. От я тут їм коментар залишив. То проявіть активність, щоб вони бачили, що ця тема людям цікава. Можливо, вони зроблять таке відео. Зараз же я розповім, як дилетант перевіряв андервольтінг. Вітаю на моєму каналі. І спочатку я хочу вам сказати важливу річ. Планується вихід ще одного відео. У цьому я лише проведу невеличкі заміри. Та висловлю свою думку стосовно андервольтінгу. Ви зможете зробити висновки, чи треба воно вам. А в ще одному я вже повністю задушню, так що треба буде відкривати вікна. Поки що я сам не до кінця розібрався, як то все працює, і мої налаштування не зовсім такі оптимальні. Та вони вже дають цікаві результати. Тож переходимо до випробувань. Щоб ви орієнтувалися, на моїй карті RX 570 я виставив отакі от налаштування. В кого є 570, можете спробувати такі ж. А також володарі 470, 480, 490, 580 та 590 теж можуть спробувати. Справа в тому, що ці карти плюс-мінус однакові за будовою, тож може спрацювати. Fruit. Fruit. Tits. Tits. Plant. Plant. It's the fucking same. Yes, Captain. I'm sure they look the same. Але все треба перевіряти на практиці. Бо навіть однакові карти працюють по-різному. Через неможливість виростити кристали кремнію абсолютно однаковими. Фізика. Проти неї не попреш. Що ж у мене вийшло? Ну, спочатку синтетика. Прогнавши суперпозішн, я отримав на 150 абстрактних одиниць більше з пониженням вольтажу, ніж без нього. Тобто синтетика показала невелике покращення результатів. Тепер пора перевірити в іграх. Спочатку напівсинтетика. В Cyberpunk 2077 є вбудований бенч. Прогнавши тричі сцену, я отримав отакі от результати. Різниця на користь автоматичного режиму, але відмінність в межах статистичної похибки. Тому це нічия. Далі на тест я взяв Kingdom Come Deliverance. Гру купив в GOG ще взимку, але встановив от тільки зараз. Просто якраз на вихід огляду від Юкарічі. Вже давно слідкую за цим каналом. Дівчина регулярно робить добре таке наповнення для YouTube, але підписників якось мало. Тож, перейдіть на канал, подивіться кілька видів, та якщо вам таке подобається, раджу все-таки підписатися. А якщо вам такий формат не заходить, то просто залиште коментар. Бо мертвідуші роблять каналам лише гірше. А на цьому непостійна рубрика «Що подивитись» закінчується і переходимо до результатів. Варто зазначити, що сама гра не сильно таки оптимізована. А можливо все-таки далося в знаки те, що це мінімальні налаштування. Абсолютно мінімальні. В мене постійно одяг персонажів підвантажувався на ходу. Хоч би він здалеку просто шакалився, а так він прям колір міняв. Але менше з тим. В цій грі я також отримав аналогічні результати, як і в кіберпанку. Гра показала типу більше FPS, коли відеокарта працювала в автоматичному режимі. Але розрив просто в межах похибки. Тож знову у нас тут однакові результати. Третя гра, яку я взяв, це Hogwarts Legacy. І тут вже видно результат зниження вольтажу. Цілих 5 кадрів розриву на відеокарті з андервольтінгом. Оце показники. Ну от так би завжди. Тепер давайте підіб'ємо підсумки. Отже, що я можу сказати з проведених випробувань? Це те, що пониження вольтажу має місце бути. І якщо ви подумали, що в більшості ігор від пониження вольтажу не буде толку, то я вас зараз переконаю. Справа в тому, що я не наголошував на одному параметрі, а саме це температура. Ви можете передивитися записи і порівняти температури, але я для вас туди зібрав все в одній табличці. На ній видно, що температура з андервольтінгом
на 1-2 градуси нижче в порівнянні з автоматичним режимом. А 1 градус, ну, для мене це все-таки вже аргумент. Тому мої висновки такі. Пониження вольтажу на картах RX570 є доцільним, оскільки в деяких іграх це дасть приріст продуктивності, а в деяких дає нижчу температуру відеокарти при тій же продуктивності. Знову таки наголошу, це можуть бути неоптимальні параметри і результати можуть бути навіть краще. Звичайно, робити такі маніпуляції – це вже ваше діло. Я лише показав, що в принципі можна спробувати. Традиційно, дякую своїм спонсорам та разовим меценатам. Ваша підтримка важлива для розвитку мого каналу, адже ніщо так не мотивує, як отримана винагорода за свої старання. Дякую. Залишилось лише поставити коментар та написати вподобайку.